Привіт, друзі, Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайки, коментуйте відео. Цимбалюк розповів, які цікаві питання почали ставити розпропагандони, і робив це особисто. Путін журналіст Цимбалюк показав відео, де російські змі відкрито запитують Путіна, що до стану систем ППО. Роман Цимбалюк помітили, поділився з українцями цікавим фактом: як після прольоту дрону по Кремлю, розпропаганда почала висловлювати невдоволення станом армії РФ. Свої претензії, ті, хто ще учора говорив з екранів, тебе лише те, що потрібно вла. Діарев сьогодні сміливо адресує військово-політичному керівництву, і, хоча пропагандисти не вимовляють імен, але багатьом стає зрозуміло, що претензії звучать на адресу Путіна. Повернемося до бавовни на червоній площі. Там почали ставити дуже цікаві питання, заінтригував журналіст. Потім показав відео, де Ходяронок ставить риторичне запитання, звертаючись до телеглядачів. Є така сталінська резолюція, що там наше ППО, тому що у всіх виникає запитання, а як так вийшло? Після цього цимбалюк коментує слова розпропагандиста, полковнику відставці ходаріонок про продовжує розпалювати ненависть усередині Росії, та вони там один одного ненавидять і так. Але питання, яке ставить він, змушує задуматись, адже виходить, що за Путіна Росія не озброювалася, а навпаки, роззброювалася. Вона демілітаризувалася і робив це особисто місцевий маніяк. Цар у відпустці Путін резюмував Цимбалюк. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.